Вітаю, моє ім'я Володимир Шейко, я генеральний директор Українського інституту. Як і Гете-інститут, ми працюємо в царині культурної дипломатії. І від всієї команди я хотів би привітати Гете-інститут з новосіллям і з переїздом в нову чудову локацію. Я думаю, що багатьох із нас, хто любить і шанує діяльність цієї інституції, вона міцно асоціюється з Подолом, де вона працювала багато років. Але нове приміщення Гете-інституту знаходиться, мабуть, в ще кращому місці навпроти лаври та мистецького арсеналу в такій точці притяжіння для усієї культурної спільноти Києва. І я вірю, що після завершення карантину та повернення до нормального життя офіс Гете-інституту буде вирувати життям, відвідувачами і буде притягувати шанувальників німецької культури з цього міста.